Ця невідома Україна, виявляється, на Закарпатті є свій бермудський трикутник. Він має назву Антоловецька поляна. Колись на ній відбувалися потужні виверження вулканів. Нині вони сплять, але час від часу на цьому місці відбуваються катастрофи. Приміром, за радянських часів, з незрозумілих причин, там загинули одразу два літаки-винищувачі. За розгадкою чортівні Антоловецької поляни, у чергову експедицію відправилася наша Таня Штан. Найвища вершина цієї частини Карпат – це кратер погасшого вулкана під назвою Антоловецька поляна. Тут вибухали кратери, сходили лави і стояли хмари із попелом на десятки кілометрів. Але події до нашої ери його не обходять. В кратер згаслого вулкану Михайла тягне нерозгадана таємниця авіакатастрофи. От жерло вулкана. Вони летіли в сторону Ворочева при підльоті на Антоловецьку поляну, коли вийшли з хмар, побачили перед собою вулкан. Він вирушає на місце катастрофи, аби остаточно розставити крапки над «і». Як у двох винищувачів одночасно відмовили обидва висотоміри? І чому в самісінькому жерлі вулкану? Першим обірвали їм крила, і самий центроплан літака практично долетів до Антоловецької поляни. Кілометри до вулкану і пішою ходою не всім підкорюються. Виїхати до кратеру автомобілем навіть у бувалого водія не завжди виходить. Далі, маневруючи між ямами, болотами і камінням, тут можна зустріти хіба що дикого звіра. Те, що винирнуло з-за цього повороту, не чекав ніхто. Вот это вот, собственно, мы перед собой видим застывшую магму, которая почти что успела стать лавой. Що було і досі не загуло, і може будь-якої хвилини прокинутись. Эти глубинные очаги, расположенные на глубине в десятки километров, они остывают до сих пор. Розбудити сплячий вулкан молотком, бульдозером чи навіть вибухом – катма. Справа піде, якщо втрутиться космос. А отже, час і дату пробудження велетня не в змозі передбачити ніхто. Все происходящее на Землі связано с космическими причинами. Это объект должен быть что-нибудь типа нейтронной звезды или черной дыры. За цим польотом винищувачів слідкували сотні очей радянської верхівки. Пілоти повинні були показати майстер-клас із бомбардування. Аж раптом, пролітаючи над жерлом вулкану, літаки один за одним пішли вниз. Місце катастрофи літаків і сьогодні видно незброєним оком. Крони дерев там не мають верхівок. Залишки винищувачів розкидані просто під ногами. Бачимо сіру фарбу військову і номерний знак. Да, залишки літака. Катастрофа 84-го року. Коли в Румунії був землетрус, в багатьох місцях появилися кратери. Спочатку на околицях села Старуня Івано-Франківської області потекли нафтові ріки. То є нафта, натуральна природня нафта. А от по тих лотках, по таких, от вона там сплавлялася, їм вже понад 100 років. На даний час, от бачите, воно все дихає, воно булькає. А потім вже прокинулись вулкани. Метр завишки він спочатку налякав місцевих мешканців, а раптом це тільки верхівка вулканічного айсбергу. Але за півстоліття кратер виріс всього на кілька сантиметрів, і люди заспокоїлись. Тут в деяких місцях, наприклад, от там зараз булькає, потім може тут булькати, це є десь кратер. Він був в той час, він десь був в радіусі одного метра. Ну, вона все коричнева, вона як нафта. Ну, та так. Понюхай. Там і нафту буде пахнути. Да, бензином. Геологи ніби розібралися із явищем, класифікували аномалію грязовим вулканом і забули. Такі розбудити легко і безпечно. Тільки ось сліди небачених тварин, які винирнули із надр цієї землі, і досі залишили запитання. Це було забальзамоване тіло мамонта. Він настільки зберігся, що в той час деякі робітники пробували, як то кажуть, вкрасти кусок шкіри і робили собі в той час постоли. А далі були триносороги, косурі, олені, від яких ще з льодовикового періоду і слід простив. А вони тут, як живі, всі в одному місці, загинули при нез'ясованих обставинах. Коли вони його розкопали, то в нього навіть збереглися залишки їжі, які він у той час їв.
Над цими загадками тепер ламають голову працівники музею у Кракові. Знайдені мумії тварин відправили саме туди. Сільському музеї залишилось тішитись уламком зуба мамонта. Він живе з хвоєю, тверда їда, гілками. Знаряддя праці первісних людей його учні знають не з підручників. Такі експонати тут можна викопати в саду, городі чи навіть просто на сільській дорозі. Залишилось знайти головний екземпляр. Тут можна знайти навіть первісну людину у тому вигляді, якому вона була. Дійсно, є такі писоголовці, вони були описані ще в часи Марко Поло. Наприклад, у Софіївській лаві є фрески, де така собакоподібна істота. В істот, які живуть поруч із озером Синевир, між двома вулканами, він спочатку не йняв віри, аж доки не прийшов на місце зйомок. Такого я ніколи не бачив у житті. Повне дзеркало, вітер дує, а нічого не рябить, і раптом щось таке бульк, іначе якась чи тварина, чи рибина. Тут заборонено купатися і ловити рибу. Останній сміливець, австралійський чемпіон із плавання, який порушив цей закон, так і не винирнув з озера. Його не знайшли навіть аквалангісти. Вони спустилися на глибину, озеро не має правильної форми, і там є такий закуток, куди вони навіть не насмілилися запливати. Містичного звіра із льодовикового періоду у фільмі, звичайно ж, зробили людськими руками. Але щось невловиме для камери і людського ока завжди блукало поруч. Уночі були шурхіт був, зникала їжа. Якщо прийти сюди весною, коли озеро ідеально кристально чисте, то от під тим буком можна заметити темне пятно. Ви підходили до нього, заглядували. Это большой разлом, который идет внутрь горы, по которому, собственно, возможно, и вергалась лава. Гірське озеро, розташоване майже на кілометровій висоті, стало головною забавкою для туристів у селі Липовець на Закарпатті. Останні подихи колишнього могутнього кратера тепер майже непомітні. Про минулу силу нагадують тільки брили каміння, розкидані на кілометри звідси. От, собственно, примір породи вулканічний туф. Вода в кратері ніколи не замерзає за будь-яких морозів, а отже, там ще жевріє життя. Вулканічні процеси у нас продовжуються. Боже, тими сейсмологи наші фіксують більше сотні кожного року поштовхів. Люстри отак ходили, у деяких будинках з'являлися тріщини вже. На підземні поштовхи тут тепер не реагують ані люди, ані тварини. Чи то коливання слабкі, чи просто справа у звичці. Наступного дня газети повідомлять, вчора тут зафіксували землетрус у 2 бали, а ось прогнозу на завтра ніхто не дає. Любий час може відбутися виверження вулкану, може бути землетрус. Вряд ли когда-то здесь і вулкани возобновляться. Хоча бувають такі случаї. Цей невеличкий за геологічними показниками боковий кратер вулкану, аби прокинувся цієї миті, не стало б одразу кількох прилеглих сіл. Коли вулкан взривається, летить не тільки пепел, але летять і глиби дуже великі, так називаємо вулканічні бомби. Віддільні лавові потоки достигали навіть кількох кілометрів. На згаслих рештках вулкану виріс цілий кар'єр. Тут добувають породу прямо із колишнього жерла. Копнути глибше поки ще зарано. Там і досі гаряче. На глибинах, скажімо, в кілометр, в півтора, там може вода достигати температури до 100, а може і більше градусів. Це перша зустріч Михайла із солдатами Ужгородського полігону. До кратеру вулкану він піднімається вже не вперше і не в 10-те, але такого ще не бачив. Без одного поршня обірвало в нього поршень. Масло гонить через верх. Дорогу ще лишилася, він тільки гадатиме, чому раптом знову військові з'явилися на схилах вулкану і чому немає жодних попереджень про навчання. Вот вона, Антоновецька. О, солдати. Шух. Постовий швидким кроком кинеться повідомляти командира про наше прибуття. За цим шлагбаумом і знаходиться кратер вулкану. Чому саме там розгорнули навчання – військова таємниця. І її пильнують із зброєю в руках. Дозвіл
на зйомку вулкану ми отримали лише за тиждень. У заповідник нині пускають лише за згоди Міністерства оборони. На в'їзді знову людина із зброєю. Виявилося, єгер. За останні 20 років, практично другий раз цього року, що вони тут знаходилися військові. В основному внизу. Ну, чого їх це зацікавило? Як тут каже, не до мене питання. Це унікальне місце з неповторними рослинами, болотами і ґрунтами. Тут не те, що танками їздити, косити заборонено. Передбачити погоду у кратері вулкану навіть єгерю із стажем важко. Я раз так попав, що ну, буквально не розумів, куди дітись. Блискавки буквально в землю втикаються в цьому районі. Ще може бути, що тут більше притягає десь інде. Це можливо. На перший погляд, Антоловецька поляна нічим не відрізняється від усіх інших гірських галявин. Глиняна земля, суцвіття трав та каміння. Але якщо поглянути на неї із космосу, це і є жерло найсправжнісінького вулкану. Центр чи не найбільшого вулкану на Закарпатті у місцевих уфологів уже давно на виду. Тут часто трапляється те, що потім на довгі роки огортає таємниця. Гуркот, село Чуло, що це таке, звичайно, виникають далі різноманітні позиціонування, що це у НЛО чи якісь інопланетяни. В більшості всі сходяться, що це упали залишки супутника. Якщо поглянути довкола, ніби нічого тут містичного, але уважний помітить, довкола густі непролазні хвойні хащі, а в кратері тільки два дерева. От ми можемо почути, да? Що порожнини є, трясе. Да? Звичайно, це означає, що є наносні маси і всюди є порожнини. Періодично вони проявляються, провалюються. Гул у порожнині вулкану час від часу чують і туристи, і лісники. Тільки ось про що говорить сонна лавина, геологи наразі лиш роблять припущення. Ну, колишніх не буває вулканів, звичайно. Рано чи пізно в розломах стаються якісь зміни. Геологи свідчать, що в Закарпатті і зараз проходять ці зміни.